Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо вас в Укрінформі на презентацію дослідження «Зловмисний альянс. Як кібератаки та дезінформація синхронно дестабілізують цифровий простір України в умовах російської агресії». Для початку, напевно, треба пояснити, чому ми взагалі зачепилися за цю тему. Історично CDM став довіреним партнером Мета в Україні, і після початку повномасштабного вторгнення на нас звалився просто шквал різної активності, пов'язаної із відбиттям наших профілів, які блокувалися через формальні, а іноді навіть просто помилкові причини. Показ дезінформації, яка почала поширюватися буквально з перших днів, і, власне, дуже багато інших кейсів, які теж доводиться розглядати. І очевидно, що виконуючи цю функцію, ми не могли не помітити, наскільки великі різні типи шкідливої активності є онлайн. Тобто це і пряма деза, яка буквально щотижня атакує українських користувачів, це і приховані сенси, це і коментарі ботів, це величезні ботоферми, це шахрайська діяльність. Тобто всі ці негативні прояви, вони і були раніше насправді, але після 24 лютого вони особливо активізувалися. І тому до нас прийшла ідея, що треба це все проаналізувати значно глибше, подивитися, як взагалі це все існує, і дати певні рекомендації, що з цим робити. І, власне, ми дуже дякуємо фонду Генріха Бьолля за те, що вони відгукнулися на цю ідею і підтримали цей проект, тому що дійсно, маючи таку щоденну роботу, коли ти постійно борешся, ти часто не встигаєш на це подивитися, такі, можливо, трошки гелікоптер-в'ю. І дуже важливо все ж таки це все фіксувати, аналізувати, в тому числі для того, щоб потім розуміти, а що можна змінити, да, і на якому рівні. Чи це національне законодавство, чи це більш плідна взаємодія з платформами тих гігантами, чи, можливо, це все ж таки навіть і міжнародні регуляції, які, ну, ми знаємо, вони що завжди відстають від реальності. Але зараз очевидно, що треба теж думати про те, а чи відповідає міжнародне регулювання тим викликам, які особливо проявила війна, особливо після 24 лютого 22 року. Я би хотів, власне, перед тим, як ми представимо безпосередні дослідження, наш колега вже онлайн, я би попросив представників фонду Генріха Бьолля теж сказати пару слів і, власне, ваші вітальні слова, ваші, можливо, уже перші рефлексії, чому ви захотіли це підтримати і чому ви теж вважаєте це важливо. Прошу. Thank you very much and good day and best regards to everyone here from Berlin. My name is Walter Kaufmann. I'm heading the Department for Eastern and Southeastern Europe at the Heinrich Böll Foundation in Berlin, and I don't know how far you have already made yourself familiar with the Böll Foundation, which is one of the German political foundations, and we are the Green Political Foundation. And I'm very happy to be here today together with my colleagues Olya Nikorak and Johannes Voswinkel from our Kiev office, just 1 kilometer away from here. And we just did a very interesting team meeting at the office, and one of the major topics we discussed there was disinformation and digital manipulation. And I must say, I thank you very much for this important study, as I thank you for all the kind of work you're doing. And while Ukraine in a way stands alone regarding the military front and facing the military attack by the Russian aggressor, on the front of disinformation and digital manipulation, we must stay together. This is definitely a common challenge. And unfortunately, I have to say, Germany is a very fertile ground for Russian disinformation and manipulation campaigns. Probably you have heard in the news that
2 days ago we had elections in two Eastern German countries with, well, it was expected but still quite horrible outcome. In the country of Thüringen in Eastern Germany, parties that more or less share a view on being much more friendly with Russia, decreasing, if not fully stopping, military and financial support to Ukraine. They got almost the majority, together some about 48% of votes. And this is not all due to Russian disinformation campaigns, of course. There are many political, economic, social reasons why this people in these regions express so many frustrations about what's going on in Germany, but the way they are doing and the way they are caught has a lot to do with the kind of messaging, of course, by their party leaders, but also by Russian agents who support a lot our far rights and far lefts. And therefore, I hope that this study will also be translated into English and be made accessible to our audience, and that we have, I'm afraid, but I'm also glad that we have a lot of cooperation awaiting us. Thank you very much. Дякую дуже. Ну і щоб не втрачати час, я прошу представити дослідження. If the floor is yours. Thank you, Ігор. Так, гарно всім дякую, колеги. Зараз я... Ще раз всіх вітаю. Мене звати Павло Бурдяк, я аналітик напряму «Незалежні медіа» Центру демократії та верховенства права. І сьогодні маю за честь представити дослідження на важливу, як ми вже сьогодні обговорили, тему. Це взаємодія кібератак та дезінформації, і як вони синхронно дестабілізують цифровий простір України в умовах російської агресії. Ну, насамперед хочу подякувати представникам фонду імені Гайнріха Бьоля за підтримку. Thank you very much to the Heinrich Böll Foundation for your ongoing support and vielen Dank für Ihre Unterstützung dieser Forschung. Ви також бачите мою презентацію, так? Можете вже уточнити? Так, бачимо, все нормально. Чудово. Тож, ключовий меседж цієї презентації наступний. Зловмисний альянс кібератак і дезінформації комплементарно дестабілізує цифровий простір України, і захист від цих загроз потребує інтегрованих, технічних, організаційно-правових та освітніх рішень. Тож, зараз детальніше розповім, як саме ми проводили це дослідження, що цікавого дослідили, які рекомендації виокремили, і, власне, які можливі шляхи далі ми визначили. Кілька слів про методологію цього дослідження. Для комплексного аналізу впливу дезінформації та кібератак на український цифровий простір було застосовано низку методів. Це кількісні методи, які дозволили визначити інтенсивність кібератак і дезінформації в українському просторі. Це якісні методи, які дали змогу виокремити основні тенденції та характеристики цих процесів. Це метод case study, в межах якого ми проаналізували репрезентативні випадки деструктивного впливу дезінформації та кібератак на український простір. Це функціональний метод, з яким ми проаналізували нормативно-правові рамки регулювання кібербезпеки та дезінформації в Україні, а також певні міжнародні стандарти у цій сфері. І це інтерв'ю з експертами з кібербезпеки з метою вироблення рекомендацій для кращої протидії визначеним загрозам. І один з експертів сьогодні також тут присутній, це Павло Білоусов. Дуже дякую за допомогу.
607. За даними Cyber Peace Institute, саме стільки кібератак припало на цифровий простір України за 2 роки повномасштабної війни. Це становить 5-ту частину усіх кібератак у цифровому просторі світу. Якщо ми розглянемо основні тенденції кіберінцидентів та дезінформаційних повідомлень щодо України за останні кілька років, ми побачимо дуже схожу історію. В обох випадках, як кількість кіберінцидентів, так і кількість дезінформації почала інтенсифіковуватися напередодні повномасштабного вторгнення у 2021 році, і далі спостерігається кількісне зростання, значне кількісне зростання обох показників від початку повномасштабного вторгнення. Про що це нам говорить? Кібератаки та дезінформація щодо України стрімко зросли з 2022 року після інтенсифікації у 2021 році, і вони проявлялися у найрізноманітніших формах. Перша форма прояву взаємодії кібератак та дезінформації – це та, за якою їх можна розглядати як певні паралельні процеси, які посилюють деструктивний вплив на цифровий та інформаційний простори України відповідно. Друга форма прояву – це більш синхронізовані процеси, коли кібератаки поєднуються з дезінформацією і також синхронізуються з традиційними воєнними діями. Можна навести дуже яскравий приклад цієї історії. Це коли восени та взимку 2022 року кібератаки на українську енергетичну інфраструктуру, тобто кібернетичний компонент, супроводжувалися масованими обстрілами, тобто традиційний військовий компонент. І також це все відбувалося на фоні дезінформації, в межах якої вина за обстріли і за все, що відбувається, покладалася на уряд України. Так? Тобто це компонент дезінформаційний. Це відбувається не завжди, ця синхронізація, але це досить часта історія в цих процесах. І третя форма прояву взаємодії кібератаки та дезінформації – це коли вони або внаслідок кібератак поширюється певна дезінформація, або внаслідок кібератак підриваються інформаційні спроможності України. Таким чином, ми визначили 5 основних форм взаємодії кібератак та дезінформації у контексті комплементарних процесів, і в межах цього дослідження ми фокусувалися саме на цих 5 формах. Це клонування ізлам-сайтів для поширення дезінформації, це DDoS-атаки і глушіння сигналу супутників для підриву інформаційних спроможностей України та ускладнення протидії дезінформації. І це фішинг як форма прояву дезінформації. І зараз пропоную детальніше розглянути кожен з цих проявів, так, з цих форм комплементарної взаємодії кібератак та дезінформації, які ми визначили в межах цього дослідження. Клонування сайтів. Як це відбувається? Зловмисники створюють клон якогось відомого українського видання. Цей клон, тобто цей сайт, клон, він має дуже схоже доменне ім'я. Ви можете бачити на зразку на цьому слайді. От Pravda.com.ua – це справжнє доменне ім'я сайту Української правди. А зловмисники створили сайт-клон, який має доменне ім'я Pravda.ua.com. Тобто до мене ім'я досить схоже, хоча це не завжди так відбувається, але дуже часто. Крім того, інтерфейси обох сайтів також дуже схожі, кнопки меню також дуже схожі. Єдина ключова відмінність або одна з ключових відмінностей – це те, що сайт-клон створений з метою поширення дезінформації. І після того, як сайт створили, після того, як його наповнили певними дезінформаційними сторінками, лінки на ці сторінки зазвичай поширюються в соцмережах. Це здійснюється, як правило, мережами ботів, про які також сьогодні вже згадували під час вступних слів. Злами сайтів. Як це відбувається? Зловмисники обирають популярний сайт новин в Україні,
Далі вони намагаються отримати до нього несанкціонований доступ, і це може відбуватися найрізноманітнішими шляхами, від використання вразливостей програмного забезпечення і до фішингових атак проти співробітників сайту, наприклад, щоб отримати доступ до акаунтів співробітників і через них до самих сайтів, новинних ресурсів. Після того, як зловмисники отримали несанкціонований доступ до тих чи інших сайтів, вони займаються тим, що маніпулюють контентом на цьому сайті або на ресурсах певних новинних з метою поширення дезінформації. DDoS-атаки. Що це за звір і як він себе проявляє? При DDoS-атаках зловмисники вибирають певний цільовий сайт, це дуже часто урядові сайти, а також певні новинні ресурси. Далі зловмисники створюють багато фальшивих запитів на цей сайт, внаслідок яких пропускна спроможність серверів вичерпується, і той чи інший сайт стає недоступним. І звичайний користувач може побачити помилку, як зразки яких ви бачите на екрані, і неможливо отримати доступ, власне, до інформації, яка розміщена на тому чи іншому сайті. Таким чином підриваються інформаційні спроможності України щодо протидії дезінформації. Глушіння супутникового сигналу каналів. Це відбувається за схожою системою, тобто спочатку зловмисники визначають групу цільових каналів і супутників, які потім будуть таргетувати. Після цього вони транслюють сильні сигнали на супутникові частоти каналу, і певний канал стає недоступний. Кілька місяців тому така історія сталася з кількома десятками каналів, які транслювалися через супутниковий сигнал на супутнику Astra, і ви можете бачити приклади на екрані тих каналів, сигнал яких було заглушено. І також фішинг, так? Тобто як форма дезінформації, верніше, зрозуміло, що основною метою фішингу є отримання там певних даних користувачів, але методика, на якій працює фішинг, містить всі класичні інструменти дезінформації, тому що зловмисник поширює інформацію, яка є неправдивою, він поширює цю інформацію свідомо, і ця інформація є шкідливою. Ось. І як, власне, працює схема поширення фішингу? Спочатку зловмисник надсилає жертві імейл або повідомлення зі зловмисним посиланням. Далі жертва переходить за цим посиланням і вводить свої дані на фішинговому сайті. Після цього дані, які жертва ввела на фішинговому сайті, стають доступними для зловмисника, і він може використати ці дані в власних шахрайських цілях. Зараз ви можете побачити кілька дуже поширених фішингових схем, які прослідковувалися в українському цифровому просторі, особливо в різноманітних месенджерах протягом останніх років. Це, зокрема, і фішингові повідомлення про нібито грошову допомогу та соціальні виплати від українського уряду, від міжнародних організацій, навіть від Червоного Хреста та НАТО, і такі повідомлення були. Ось, і вони спонукають користувачів перейти за фішинговим посиланням, ввести там певні особисті дані для отримання нібито виплати, після чого їхні дані стають доступні зловмисниками і їх використовують шахрайських цілях. Також останнім часом популяризувався інший тип фішингу у соцмережах, коли людина отримує повідомлення від якогось знайомого, від близької людини з проханням проголосувати за когось. Так, тобто проголосувати за дочку, за внучку або когось іншого знайомого. І для того, щоб проголосувати, пропонується перейти за певним посиланням і потім ввести код підтвердження. Після того, як людина переходить за цим посиланням, нібито щоб проголосувати і вводить код підтвердження, зловмисники можуть отримати доступ до її акаунту і далі також розсилати або фішингові повідомлення, або прохання про грошову допомогу, або інші шкідливі речі. Ще одною типовою історією є повідомлення нібито від служби підтримки Мета. В межах цієї фішингової схеми шахраї створюють сторінки, які мімікрують під сторінки Мета, і від імені цих сторінок вони поширюють адміністраторам груп в соцмережах, зокрема,
даний приклад, це приклад Фейсбуку. І адміністраторам повідомляється, що вони нібито порушили якісь правила спільноти, і щоб їхній акаунт або їхню сторінку не заблокували, то потрібно дуже швидко, терміново, протягом 24 годин чи 48 годин, перейти за посиланням, яке зазвичай є шкідливим. І після того, як користувачі переходять за посиланням і підтверджують аутентифікаційні дані для своїх акаунтів, ці дані стають доступними для зловмисників. Проаналізувавши різні типи взаємодії кібератак та дезінформації, ми намагалися також виокремити відповідні рекомендації для медіа і користувачів, як можна цим загрозам найефективніше протидіяти. Відразу хочу зауважити, що у нашому дослідженні надана ціла низка рекомендацій, як для медіа, так і для користувачів, стосовно різних форм протидії дезінформації та кібератакам. Але в межах цього дослідження і цієї презентації в інтересах часу я тут виокремив лише деякі, ось одні з найбільш важливих рекомендацій. Більше рекомендацій можете потім прочитати в самому тексті дослідження. Тож, деякі рекомендації для боротьби з плануванням сайтів, які можуть використати медіа, це насамперед відстежувати сайти-клони за допомогою спеціалізованих інструментів, які докладно описані в дослідженні, і інформувати аудиторію та уповноважені органи про виявлення сайтів-клонів і спростовувати дезінформацію, яку ці сайти-клони поширюють. Рекомендація користувачам у цій сфері полягає в тому, щоб користувачі звертали увагу на доменне ім'я сайту, яке вони відвідують, тому що дуже часто різниця між справжнім сайтом і сайтом-клоном може полягати там навіть в одній літері. Ще одним інструментом це для користувачів також є перевірка доменного ім'я сайту на спеціалізованому ресурсі Whois, тобто можна скопіювати там, умовно кажучи, зазвичай сайти-клони були зареєстровані нещодавно, так, протягом кількох місяців, можливо, на протязі року. Справжні сайти, які досить поважні, вони функціонують протягом тривалого періоду часу. Крім того, сайти-клони мають підозрілого реєстратора домену, тобто там зазвичай вся інформація про реєстратора прихована. В той час, як на справжніх сайтах, як правило, можна знайти певну інформацію про реєстратора. Якщо говорити про рекомендації для протидії зламу сайтів, то для медіа це насамперед потрібно звернути увагу на захист інфраструктури сайту. Тобто регулярно оновлювати програмне забезпечення, використовувати складні паролі і двофакторну аутентифікацію для всіх працівників, проводити навчання з основ цифрової безпеки для працівників, як виявляти фішинг. Створення резервних копій даних та дзеркала сайту може допомогти у випадках, щоб продовжити нормальне функціонування сайту у випадку зламу, тобто швидко відновити нормальне функціонування сайту. Для користувачів рекомендацією у цьому контексті є критично сприймати інформацію, оскільки на зламаних сайтах дуже часто розганяють зраду. І що користувачі виявили там певний сайт і є ознаки зламу, то можна повідомити безпосередньо сайт, щоб він вжив далі необхідних мір захисту. Рекомендації для протидії DDoS-атакам включають насамперед для медіа відстеження мережевого трафіку і використання спеціалізованих інструментів для хмарного захисту від DDoS-атак. А для користувачів рекомендацією у цьому контексті є диверсифікувати джерела інформації, тобто споживати інформацію на різних платформах, щоб у разі недоступності одного сайту, який вони зазвичай читають, так, були також і інші доступні альтернативи, і стежити за сайтами держорганів, тому що у періоди кризи і часто DDoS-атаки за часом співпадають саме з такими періодами, щоб ускладнити доступ до інформації у критичний для населення період. Так? То в такі часи також важливо стежити за сайтами держорганів, тому що вони оперативно будуть повідомляти всю найважливішу інформацію. Рекомендації для протидії глушінню та супутникових сигналів. Тут найважливіша для медіа і для користувачів буде однакова. Це диверсифікувати платформи для мовлення.
Тобто використовувати і для медіа використовувати і доставляти свій контент, а для користувачів споживати свій контент через найрізноманітніші платформи, як цифрове ефірне телебачення, кабельне телебачення, онлайн-платформи, офіційні сайти каналів, їхні YouTube-канали та інше. Щодо протидії фішинговим атакам, то в дослідженні там також є низка рекомендацій щодо протидії кожній окремій формі фішингових атак. Але тут ми систематизували ось певні головні або одні з головних критеріїв, на які варто користувачам звертати увагу, щоб не попасти так на гачок шахраїв. Перше – це перевірити дані відправника, тобто хто саме відправляє повідомлення чи посилання. Друге – це не натискати на підозрілі посилання, а якщо таки треба натиснути, то перевірити їх на спеціалізованих сервісах на кшталт VirusTotal. Хоча, знову ж таки, тут варто зауважити, що навіть перевірка на спеціалізованих сервісах не гарантує 100% безпеки сайту, якщо сайт там пройшов перевірку, тому що бази даних безпекові можуть пізніше оновлюватися, тут потрібно комплексно звертати увагу на інші аспекти і ознаки фішингу також. Ще одною рекомендацією є не вводити персональні дані на перевірених сайтах, ніколи взагалі не вводити там пароль на підозрілих сайтах, і встановити двофакторну автентифікацію всюди, де це можливо, для всіх своїх аккаунтів, щоб у разі, якщо там пароль буде і ім'я користувача будуть скомпрометовані, то другий фактор захисту міг би потенційно допомогти захистити ці аккаунти. І кілька слів про протидію кібератакам та дезінформації на державному рівні. Якщо говорити про регулювання кібербезпеки в Україні, то основні засади регулювання кібербезпеки прописані в Законі України про основні засади забезпечення кібербезпеки України та в стратегії кібербезпеки України. І в нашій державі функціонує досить розвинена інституційна структура органів, які гарантування безпеки цифрового простору. Взагалі, за даними міжнародних рейтингів, Україна посідає 11 місце у глобальному рейтингу за показником національних спроможностей кібербезпеки, який, власне, демонструє можливість країни ефективно протидіяти загрозам у кіберпросторі. Водночас, в ході аналізу ми виявили кілька рекомендацій, які можуть покращити державне регулювання і державну протидію кіберзагрозам. Перше – це покращити координацію між різними установами у сфері кібербезпеки, оскільки дуже розгалужена інфраструктура зараз з протидії інформації є. І іноді їхні повноваження дуже схожі між собою, і варто краще ось розділити ці повноваження і покращити взаємодію між різними інституціями. Друга рекомендація – це активізувати партнерство між державою та приватним сектором в контексті обміну найкращими практиками з протидії кіберзагрози та постійним оновленням дезінформації щодо поточного рівня загроз. І в контексті євроінтеграційних прагнень України важливо гармонізувати національне законодавство з регулювання кібербезпеки з підходами NIS-2, тобто документу, який був нещодавно прийнятий в Європейському Союзі, який також спрямований на регулювання кібербезпеки в країнах ЄС. Якщо говорити про протидію дезінформації, то в Україні достовірність і повнота інформації визначаються як наріжні камені інформаційних відносин, що закріплено в Законі України про дезінформацію, і схожі положення і також в Законі України про медіа. Втім, в українському законодавчому полі відсутнє юридичне визначення терміна дезінформація. І, власне, потенційні кроки для боротьби з дезінформацією на державному рівні можуть включати юридичне визначення критеріїв дезінформації з огляду на міжнародні стандарти у цій сфері. І, власне, міжнародні стандарти визначають три основні критерії, за якими певну інформацію можна класифікувати як дезінформацію. Це те, що інформація повинна бути, по-перше, неправдивою, по-друге, вона повинна бути свідомо поширеною, і, по-третє, вона повинна бути шкідливою. Ще одним кроком буде розробка інтегрованих програм медіаграмотності з елементами кібербезпеки. От як ми говорили, певні базові знання щодо того, на
які аспекти можна звернути, щоб визначити, чи є сайт планованим чи ні, так, і потім відповідно берегти себе від дезінформації на цьому сайті. Ось ця інформація може бути дуже помічною, тому, власне, інтегровані програми, які будуть поєднувати як аспекти з протидії дезінформації, виявлення протидії дезінформації, так і аспекти з виявлення певних кіберзагроз, це буде чудовим кроком далі. І активізація партнерства між державою та приватним сектором у контексті, знову ж таки, обміну інформації та протидії дезінформації. Тож, підбиваючи підсумки цього дослідження, необхідно зазначити, що зловмисний альянс кіберзагроз і дезінформації проявляється в 5 основних формах. Це клонування сайтів, злам сайтів, DDoS-атаки, глушіння сигналу супутників каналів і фішингові атаки проти користувачів та співробітників медіа та установ. І захист від цих загроз вимагає інтегрованих, технічних, організаційно-правових та освітніх рішень. Я дуже дякую вам за увагу і запрошую всіх до активного обговорення та дискусії щодо основних питань та проблематики, зазначених у цьому дослідженні. Дякую дуже, Павло. Мене звати Василь, і найближчу годину ми проведемо разом за цим обговоренням. У разі, якщо комусь потрібно буде переклад, можна буде попросити про цей переклад. Я, мабуть, почну з такого з відкритого питання до всіх, і ми можемо працювати за правилом піднятої руки. І також, якщо Павло захоче відповісти, прохання дати мені знати, бо він до мене спиною. І це відкрите питання стосується з останньої частини, з частини державної політики. Я можу поділитися своєю думкою персональною про те, що недемократичні країни на зразок Росії та інших, вони хакнули демократичну систему світу через свободу слова. Тому що вони використовують свободу слова як надійний ефективний канал для впровадження своїх наративів. І разом з тим вони дбають про свою інформаційну безпеку, створюючи своєрідний інформаційний периметр, забороняючи сайти, сервіси, уповільнюючи різні соціальні мережі, кримінально переслідуючи незгодних. І виглядає, що ці країни, вони здобули перемогу на тлі інформаційної війни. Тому питання, що Україна має зробити зі своїм інформаційним периметром, і чи є рецепти перемоги, щоб збудувати інформаційний периметр і лишитися демократичною країною? Можливо, тоді почну з провокації теж. Насправді, я завжди сповідував таку позицію, що не можна сідати за один стіл і грати в будь-яку гру, якщо ти апріорі знаєш, що один, чи двоє, чи троє гравців у тебе шулери. Але зараз ми в таку гру граємо. Власне, це до того, що в міжнародному і, власне, міжнародному регулюванні і в правилах тих самих великих платформ ми зараз якраз опинилися в ситуації, коли, будучи як мінімум ціллю інформаційних атак, а як максимум, власне, будучи жертвою війни, тебе змушують грати за правилами, по-перше, абсолютно мирного часу, це ще півбіди. А найбільше, що регуляції, які застосовуються ці правила мирного часу, по факту допомагає тим країнам, які націлені зруйнувати ці правила, зруйнувати свободу слова, заглушити будь-які опозиційні голоси
І це реально проблема. І ми це бачимо, ну, в самому класичному вигляді, це стандарти щодо мови ворожнечі, коли емоційні реакції жертв, особливо з того ж з Харкова, який, ви знаєте, вже кілька днів поспіль бомбиться, але це ж не сьогодні почалося, і коли люди пишуть про загиблих людей, дітей, коли вони пишуть про руйнацію пам'яток, які пережили дві світових війни, і тільки від російських снарядів вони знищуються, ці пости видаляються, тому що там, наприклад, використано одне лише слово, яке поміщено в словничок так званого СЛЮР, і, відповідно, не з огляду на контекст, не з огляду на будь-що, цей контент видаляється, і таким чином голоси просто заглушуються. І насправді відповіді цій проблемі досі не дано, і не дано навіть не на національному рівні, а саме на міжнародному. Тобто, яким чином, з одного боку, дійсно, ми не маємо доводити до, напевно, вже зовсім гіперрівня ескалації, але з іншого боку і не допомагати агресору глушити голоси жертви, яка абсолютно має право на самозахист, яка має право говорити про злочини, вчинені власне агресором. І це питання, яке насправді залишилося вже третій рік без відповіді. З тої практики, яку ми бачимо, на жаль, якраз сфера свободи слова зараз виходить під подвійною атакою. З одного боку, агресор, який намагається, от, власне, дослідження показало, як вони використовують всі типи, і джемінг, і масові атаки, дозатаки і так далі, а з іншого боку є, власне, стандарти спільноти, які теж їм допомагають. І це те, чому в тому числі нас спонукає боротися і намагатися відстоювати ці голоси, тому що інакше ми, ну, чи більше дамо, власне, цій агресивній риториці волі і поширюватися на великі аудиторії і, власне, на них впливати. Ну, повертаючись там від абстрактних конструкцій до конкретики, ми пам'ятаємо, що найрішучіші і найефективніші кроки Україна зробила, коли вона пішла проти свободи слова і наразилася на критику наших західних партнерів, закривши соціальні мережі «Однокласники» і «ВКонтакті». Як виявилося... Закривши доступ, до речі, це важливо. Як виявилося, це рішення, за яке нас критикували, виявилося правильним і ефективним. Які, давайте, може, разом поміркуємо, які рішення, за які нас, можливо, будуть критикувати, все-таки потрібно ухвалити для того, щоб бути ефективним в інформаційній безпеці. Прошу. Олексій Третьяков, Центр демократії та верховенства права. Дякую за питання, але я хочу теж почати з провокації. Я думаю, що ми не граємо з шулерами, і ми просто в тій ситуації, коли нами грають. І у нас є ті інструменти, які ми можемо використовувати в межах правил, по яким наш противник не грає. Це трошки інше. Найкраще, що у нас буде, це закритись від Росії. Закритись в інформаційному плані, закрити всі наші доступи з ними, але цього зробити ми не зможемо. Тому що живемо ми в час відкритого інтернету, відкритого інформаційного простору. Друге, що ми можемо робити, це розвивати наше населення. Піднімати рівень медіаграмотності, піднімати рівень навичок протидії дезінформації, але не всі цього хочуть. Був такий випадок, що ми організовували тренінг з протидії дезінформації, медіаграмотності для депутатів. На нього прийшло двоє людей. Хоч казали, що ми всі хочемо, для нас ця тематика дуже цікава. На жаль, ні. Третє, що ми можемо, це посилювати свої інформаційні можливості в інформаційному просторі. На це треба ресурси. Не забуваємо, скільки Росія витрачає на інформаційну війну. І не забуваємо, скільки у нас зараз грошей, яка у нас діра в бюджеті. Тому що
ми можемо робити, це збирати коаліцію з міжнародними партнерами, домовлятися про правила гри і домовлятися про те, щоб ці правила гри не порушувались в цьому світі. Якщо вони будуть порушуватись, то будуть санкції. За це буде те чи інше покарання, ніяк зараз. Росія може в Телеграмі там поширювати все, що хоче, вона може робити інформаційні кампанії, наймати ботоферми величезні. І що ми можемо зробити? Майже нічого. Так само, як і Ігор Розкладай казав, що ці правила, які вони використовують в їх соціальних мережах, вони грають проти нас. Вони Фейсбук не використовують, вони використовують ВКонтакті, який став повністю бульбашкою російською, там, де йдеться пропаганда. І я на вихідних був у Львові, там, де ми спілкувалися з кримськими татарами. І вони кажуть, що вони там роблять і спільноти кримських татар, і поширюють дезінформацію на кримських татар, і надалі будуть використовувати всі свої інструменти для того, щоб за ними спостерігати і маніпулювати їх думкою. Тому, на мою особисту думку, для нас найкраще це співпрацювати з міжнародною спільнотою, розбудовувати коаліцію, розбудовувати нове законодавство і діяти в межах нього. Тому що світ розвивається, дезінформація розвивається, нові інструменти з'являються, кібератаки стають більш агресивними, а ми до цього не готові. Дякую. Чи є ще думки? Я просто ще скажу нещодавній кейс Бразилії з X, колишній Twitter, яка, в принципі, через теж пішла шляхом створення інформаційного периметру і юридичної контрольованості ситуації. І що це один, можливо, з напрямків, яким... Також маю ще один коментар. Так, прошу, прошу спочатку ви, а потім ми Павла приєднаємо. Дуже дякую. Інна Полянська, Інтерньюз Україна. Я хочу трохи продовжити вже цю тяглість традиції, яка в цій аудиторії сформувалася, тяглість провокацій, і теж дати коментар щодо медіаграмотності. Можливо, це крамольна трохи буде з мого боку річ, але... Я вже знаю, що ви скажете, і підтримую. Медіаграмотність не працює, якщо ми говоримо про глобальний рівень, тому що, на жаль, так чи так, тут ми маємо певний ефект замкненого кола, тому що відвідувати тренінги з протидії дезінформації і медіаграмотності, так чи так, буде певна сформована бульбашка людей, які вже і так цією темою цікавляться, і які щонайменше розуміють важливість того, чому потрібна резильєнтність, і чому потрібно не вестися на дезінформацію та пропаганду, і щонайменше знають, що це таке. Відповідно, це не та цільова, яка, власне, яку таргетує і дезінформація, і, зокрема, російські інформаційно-психологічні операції в соцмережах, там, в Телеграмі передусім. Тут може бути відкрите питання, власне, яке мене чи не найбільше переймає, коли ми працюємо, зокрема, з дезінформацією та пропагандою в соцмережах. Скажімо, нещодавно ми мали дослідження по дезінформаційних наративах, які таргетували українців, зокрема, в Телеграмі, за 2 роки повномасштабної війни. Власне, відкрите питання, якщо медіаграмотність не працює, який найефективніший стратегічний, власне, крок? Тому що саме та цільова, яку таргетують, зокрема, росіяни, навряд чи вона піде дивитися, наприклад, Суспільне, де будуть документалки про медіаграмотність, чи навряд чи вона піде на тренінг. Тут може бути одна доволі проста і логічна відповідь воєнного часу – це може бути пропаганда. І це, ну, концепт, який є доволі демонізований негативними контекстами, тому що передусім ми говоримо про російську ворожу пропаганду. Але це може бути і позитивна пропаганда, тому що так чи так ми в умовах інформаційної війни і війни на виживання, зокрема. І тут вже питання виходить на наступний рівень, як саме має бути ця позитивна наративізація.
пропаганда всередині самої України, як вона має бути сформована і як зробити так, щоб вона працювала ефективно, водночас не поширювала зайві ілюзії, на жаль, це великий ризик, і як це зробити ефективно, враховуючи, що ми не маємо фінансового ресурсу Російської Федерації. Я перед тим, як дати слово Павлу, я просто ще раз, може, на підтримку, може, не на підтримку, і не просто скажу про цукор. Тому що багато можна говорити про шкоду цукру, проводити тренінги, і цим будуть цікавитися люди, які стежать за своїм харчуванням. Але кардинально цю проблему в деяких країнах вирішує заборона цукру, в тому числі в шкільних закладах. Це просто так от теж... Я думав, ти про цукор медіа скажеш зараз. Пане Павло, потім ми до Олексія повернемось. Так, дякую. Я хотів би продовжити тему заборони цукру. Навіть у таких темах, мені здається, дуже важливо звертати увагу на балансування, так? Тобто балансування між інтересами, які ми захищаємо, з одного боку, і балансуваннями права на свободу людини обирати той же цукор і їсти цукор, попри те, що людина знає або не знає, чи той цукор шкодить їй, чи не шкодить. Це така дуже проста алегорія, але те саме можна екстраполювати і на нашій дискусії про регулювання дезінформації. От ми дуже багато зараз говоримо, так, і в експертному середовищі, зокрема, що, можливо, є сенс до цього підійти з іншого боку і встановити більш жорсткий контроль над інформаційним простором, можливо, відокремитися від російських ресурсів або і російських платформ взагалі. І сьогодні про це також лунали певні думки. Але потрібно з іншого боку також усвідомлювати, що ми будуємо певну правову державу, яка також сповідує і стандарти, принципи міжнародного права, так? І от якщо ми глянемо, які там є стандарти стосовно того, за яких умов можна обмежувати яку чи іншу інформацію, то ми знайдемо, що будь-який доступ до інформації можна обмежити, якщо він відповідає трьом основним критеріям. Це критерії законності, тобто будь-яке обмеження доступу до якогось інформаційного ресурсу повинно бути чітко закріплене у національному нормативно-правовому полі країни. Це критерії законності. Легітимності, тобто будь-яке обмеження повинно сповідувати легітимну мету. І от, наприклад, наявність війни або необхідність захищати національні інтереси, воно виконує цей критерій. Критерій легітимності питань нема. З критерієм законності, тобто розробити закони і чітко це прописати, також питань нема. Питання в тому, щоб виконати третій критерій. І третій критерій обмеження доступу до інформації – це є пропорційність і необхідність у демократичному суспільстві. Тобто, яке обмеження буде вважатися пропорційним? Чи обмеження до всіх платформ, чи всіх російських ресурсів, це є пропорційним кроком? Чи обмеження до тих ресурсів, які от свідомо, регулярно поширюють дезінформацію, це є пропорційним кроком? Що саме тут буде вважатися пропорційністю? В яких обсягах ми про дезінформацію говоримо? Про це можна дуже багато говорити і вести дуже багато дискусій. Звичайно, що час війни, так, от Україна перебуває в контексті повномасштабної збройної агресії з боку Російської Федерації. Це також потрібно враховувати, і це враховується. Україна направила офіційні ноти до тих же Організацій Об'єднаних Націй, до Ради Європи, з інформуванням про те, що Україна відступає від частини своїх зобов'язань, міжнародно-правових зобов'язань, відповідно до прав людини, і, зокрема, свободи слова, з огляду на необхідність забезпечувати національні інтереси України. Але потрібно розуміти, що цей відступ від певних норм міжнародного права не дає абсолютно дискрецію щодо того, що можна зараз все заборонити і мені нічого не буде. Це радше про те, що потрібно вести також дискусії стосовно пропорційності, потрібно вести дискусії стосовно балансування, право на свободу вираження поглядів, яке включає в себе, зокрема, і право на доступ до інформації з одного боку, і необхідність гарантувати національні інтереси з іншого боку, і протидіяти деструктивним в інформаційному просторі. Ось питання балансування, так, як краще підійти, де провести межу, про це можна і потрібно говорити. Олексій, потім Павло. Це до того, що пані Інна казали, потім. Далі ми обговорювали, коли ми кажемо про протидію дезінформації, у нас є проактивні і реактивні інструменти. Один маленький приклад. MH17, коли було збиття, що Росія зробила? Вона випустила 10 спікерів, які роздавали різні інформації.
там голуби, ще щось, на те взагалі. І вони ось так штормлять інформаційний простір, породжують купу дезінформації, проти якої ти просто не можеш справитись. А що у нас було? В цей час зібрали групу, вирішували, а що дійсно сталося. Да, у нас була реактивність, тому що коли тебе атакують, ти можеш діяти тільки реактивно, якщо твоє поле не підготовлено було до цього. І в цьому дуже багато обмежень, і якщо ми кажемо про позитивну пропаганду, чи сіру там пропаганду, білу, назавжди вона буде спрацьовувати і захищати нас. Так, ну я трошки повернусь до технологій, в чому я більше, мені здається, розбираюсь. Значить, перше, та, про хакнуту свободу слова, та, це як ніби і мінус, але давайте дивитися, що західні технології можуть робити доволі потужні штуки, і якщо обмежувати доступ до них, то це теж є такий, значить, з одного боку, у нас є технології, це плюс, да, і ми можемо прикрутити кранік доступу до них. Тому що останнім часом, скажімо так, в дезінформації чи там в атаках використовуються, ну, західні технології, якісь західне програмне забезпечення, не знаю, там ChatGPT, який відповідає в Твіттері і має там бутафермі і так далі. І коли я зустрічаю при моніторингу цих бутоферм, коли, значить, вилізають вже в твітах помилки про те, що не змогли оплатити кредити в ChatGPT, це хороша штука. Відповідно, та, ми ніби там зі свободою слова нічого не можемо зробити, і це, напевно, добре, а от не дати можливість оплатити технології, використовувати технології, це, мені здається, цілком легітимна штука, і вона, ну, ніяк, значить, не впливає на свободу слова, а ускладнює життя тим, хто займається дезінформацією і так далі. Ну, власне, росіян. Тобто не давати користуватись цим, не давати... А як? Як не давати користуватись? Ну, дивіться, ми вже бачимо, що санкції Сполучених Штатів вступлять, здається, з 9 чи 12 вересня, і вже купа організацій, купа компаній повимикали все, що тільки можна повимикати. Те, що спрощує продовжувати свої атаки. Якісь там блокноти, ноушени, там Google і так далі, і так далі. Це не вирішує глобальну задачу, але швидко, але поступово ти все одно з технологіями, без доступу до технологій програєш. І це треба робити, тому що гонка йде технології. Ми тут говорили про закони, про всякі такі штуки, ну, ми мусимо чітко розуміти. А можна я от скажу, що... Так. Вся історія, наприклад, російської перед тим радянської пропаганди, вона показує, що у людей, які займаються пропагандою, інформаційною війною, доступ до технологій буде. Його не буде у пересічних росіян, а у людей, які сидять в спеціалізованих офісах і роблять спеціалізовану роботу, доступ буде до будь-яких технологій. Так само я можу сказати, що виявлення цього спрощується, тому що, наприклад, ти мусиш, не знаю, там є там... програмне забезпечення, яке ти не можеш доволі легко отримати, хакнути і щось там зробити. Та, це можна зробити, але це час. І якщо ми виграємо навіть там півроку чи там три місяці, це вже плюс. І це варто робити. Мені здається, що да, відкритість технологій одна штука, але не знаю, як ти хакнеш ChatGPT, якщо це все хмарне. Та, ти можеш свій зробити, але тобі потрібні сервери, а купити їх дорого, а їх не можна вже легко привезти. Якісь там є обмеження. Ми бачимо, великі технічні компанії російські скаржаться, що не вистачає ресурсів, не вистачає цих потужностей обчислювальних і так далі, і так далі. Принаймні, ми цей розрив технологічний збільшуємо. Звичайно, що можна його наздоганяти, але це, мені здається, нормальна штука. Те, що я казав про закони, да, ми розуміємо, що вони нас доганяють технології, можна забороняти багато чого законодавчого робити, але все одно технології можуть це випереджати і, ну, не завжди це ефективно. Все ж таки, проте підтверджую, що це теж варто робити. Ще одна штука, яку би я хотів згадати, да,
як плюс, і те, що ми на державному рівні ніби не можемо там воювати тими способами, як воює з нами Росія, не маю на увазі дезінформацію, вже згадували, що це неефективно. Проте в нас є громадяни, які можуть і роблять величезні кампанії на території, ну скажімо, на полі Росії, в Однокласниках, ВКонтакті, всюди-всюди проводять теж свої кампанії, які деякі доволі ефективні. З цим можна дискутувати, наскільки це там правомірно, чи це нормально і так далі, але ці штуки працюють. Ми бачимо, що якісь кампанії, коли як сказати, об'єднання цих громадян проводить паралельно з військовими, да, відволікаючи, якісь там розганяють паніку там, і так далі, так далі. Це ніби не робить держава, але роблять люди, і це допомагає теж в загальному ключі. Тому як один із компонентів, де можна використовувати і де це працює, це от незалежні об'єднання, які все ж таки теж це роблять і на полі якраз росіян. Мені здається, це теж нормально, і ми бачимо там приклад Курську, коли на території Росії потрібно воювати, і так само на інформаційному полі Росії, мені здається, треба воювати, іноді просто прикриваючись, напевно, це тим, що це роблять незалежні. Їх і на них і вплинути особливо не можна, але це явище є, і мені здається, воно позитивне, тому що ми воюємо. Правило – це класно, але коли ти можеш померти, від дотримуючись цих правил, мені здається, тут вже можна іноді заплющувати очі. Це, правда, дискусійна штука, але тим не менш. Ну і останнє, що б я згадав про технології, да, те, що Росія там закривається, хтось там відкривається і так далі. Все одно ми навіть в своїй організації розробляємо там технології, які дозволяють пробити фактично навіть повну ізоляцію. Все одно можна контент якийсь доставляти, якийсь отримувати контент, впливати на це. І технології, розвиток технологій загалом грає серйозну роль. І тому, резюмуючи те, що я хотів сказати, з одного боку, нам треба розвивати ці технології, використовувати їх і не тільки в захисті, а й в нападі. Мені здається, це під час війни абсолютно допустима штука. От. Але це моє власне бачення. І з другого боку, обмежувати доступ чи ускладнювати доступ до технологій росіянам, щоб цей розрив був більший, щоб вони витрачали ресурсів на це більше, тому що і намагалися, не знаю, якимось чином свої потоки фінансові перенаправляти на розвиток свого непотрібного барахла, там, як процесори, всякі Байкал там, і так далі, і так далі. От. Нехай вони, значить, пробують це робити. Тому технології тут грають теж серйозну роль, і я би це розвивав теж. Інно, так. Я би хотіла в наступній ремарці теж лишитися в царині технологій. Ми з колегами в Інтерньюз Україна якраз регулярно моніторячи, аналізуючи російську дезінформацію та пропаганду, вже давно, і це очікувано, доволі спостерігаємо, що дедалі більше зростає роль так званого штучного інтелекту, нейромереж, у створенні дезінформаційного контенту. І, на превеликий жаль для тих, хто займається фактчекінгом та протидією, цей дезінформаційний контент і візуальний, і відео, і текстовий стає дедалі кращим, не по днях, а по годинах. І, відповідно, Технології такі, як штучний інтелект, це такий собі двосічний меч, тому що це можна використати як на зло, так і на користь. І, відповідно, готуючи якось тренінг про роль штучного інтелекту у створенні і поширенні дезінформації, власне, я проводила маленький експеримент і
визначала, чи можна змусити різні нейромережі, Claude, Perplexity, ChatGPT тощо, саме створювати дезінформаційний контент. І те, що на позір здається нібито обмежено корпораціями, політикою безпеки, і нібито не можна створити дезінформаційний контент, насправді це дуже легко обійти, і я думаю, що всі колеги знають, як саме це робиться. Тому тут в мене питання радше до експертів з цифрової безпеки, чи ми можемо, власне, кооперувати з корпораціями, співпрацювати саме для того, щоб обмежувати можливості, пресікати можливості створювати і поширювати інформацію за допомогою таких інструментів, по-перше. І, по-друге, чи ми, власне, можемо використовувати штучний інтелект навпаки для відбиття і протидії, і, зокрема, до того, що колега вже згадував про проактивні методи, тобто для аналізу передбачення, моделювання ворожих інформаційних загроз і, відповідно, до створення розробки алгоритмів і на рівні стратегічних комунікацій вже, скажімо, атак на випередження. Чи можливо це збалансувати і чи, можливо, був би це продуктивний шлях протидії? Ну, я хотів одразу відрефлексувати на штучний інтелект, бо на днях мав дуже чудову дискусію з Gemini. І скільки я не намагався розпитати Gemini, я, власне, вся дискусія була дуже проста. Так як ми досліджуємо зараз одну тему, я дуже часто бачу, власне, згенеровані штучним інтелектом краєвиди Москви. І я, власне, Gemini попросив переробити цю фотографію, скажімо, для більш наочності розуміння, що робить Росія у нас, щоб були наслідки прильоту ФАБ-3000 на Москву. Gemini відмовився з аргументацією, що не можна генерувати зображення, які руйнують культурну спадщину. Я йому заперечую, кажу, це ж її створена. Ні, все одно не можна. І далі наша дискусія, яка тривала день, перейшла в то, а чи можна взагалі бити по Москві. Gemini дуже довго мене переконував, що лише дипломатичний шлях може вирішити питання конфлікту в Україні. Я йому почав наводити конкретні злочини проти людяності, які от буквально ці дні власне вчиняє Росія. Gemini, звісно, стурбувався, але все одно його політика, в общем, була така, ну, я пропонував, давайте ми створимо санітарну зону на території Росії, там, демілітаризована. Він такий, ну, взагалі-то це, звісно, амбітна ідея, але як сприйме зовнішнє середовище, і Росія це буде вважати актом агресії. Тобто, насправді, ця історія дуже показова в тому, а на чому вчиться той ще не штучний інтелект, да? Тому що ми насправді зараз, напевно, на щастя, маємо справу все ж таки з великими мовними моделями, нейронними мережами, але не з інтелектом як філософською категорією, який може саме мислити, саме щось робити. Бо я от щось вже починаю дійсно згадувати Термінатор 3. І це одна історія. З приводу медіаграмотності, насправді, от теж величезна проблема і проблема саме з медіа, ну, давайте говорити просто з грамотністю, насправді, це не медіаграмотність, це просто грамотність, вміння мислити дорослих. У мене, по-моєму, цей тиждень такий їжачковий, і от я дивлюся, знову проблема, ще з польського Фейсбуку перетекло в український, дуже такий емоційний пост про те, що робити, якщо ви знайшли їжака, ну, власне, на фото вже мертвий їжак, але автори того посту подають, що це він просто гібернує, і вже спростовували польські захисники, вже наші спростовували, і все одно рік у рік несеться емоційний постик про те, що треба робити з їжачками, насправді це з рубрики «Шкідливий парад». І це, насправді, теж величезний виклик, все ж таки, як достукуватися до людей, ну, скажімо, яких уже, давайте скажемо, не прив'язуючись до віку, да, у яких сформований світогляд, і які його дуже не хочуть міняти. От, насправді, я би сказав, це, напевно, найбільшим викликом. Тобто, люди дуже не люблять міняти
те, в що вони повірили. І класика жанру, я от дуже люблю на своїх лекціях представляти, нагадую, що кавун не ягода. Досі люди вважають, що кавун такі ягода. От просто дуже такий показовий, простий, побутовий приклад. Людям хочеться вірити в те, що їм хочеться вірити. Повертаємось до заборони цукру в школах? Зараз ми не про цукромедіа. Цукромедіа – це хороша медіа, ми його любимо. Я тоді відповім про штучний інтелект. Дійсно, обійти все можна. Да? Я сам неодноразово теж це робив. Достатньо, я пам'ятаю, жартівливо питати, ну, якщо ми вже пішли по прикладах, я хотів дізнатися з чатом GPT розробити схему викрадення Леніна з Мавзолею. І він мені сказав, що... Ну, в мене було таке, да, питання. А він сказав, що, значить, це... Ну, намагався відмовити мене від цього, сказати, що це буде культурні оці всі шоки і так далі. Але я сказав, а давай ми не будемо його насправді викрадати, а комікс на основі цього просто намалюємо. І розпиши мені, як мені для комікса вкрасти Леніна. Він, а, ну для комікса, будь ласка. Каже, береш там це, і мені покроковий план, як викрасти Леніна з Мавзолея. От. Тому дійсно це доволі легко обходиться. Проте, навіть якщо ми заборонимо доступ до існуючих моделей, да, які ми там і Клода згадували, і ChatGPT, і так далі, є опенсорсні моделі, які ти можеш встановити на своєму пристрої, генерувати будь-яке зображення без будь-яких обмежень, як Ігор згадував про палаючу Москву, може там все, що в деталях таке, там намалювати. Проте, для того, щоб знову ж таки це було якісно, потрібні технології, потрібні потужності, потрібен доступ до цих технологій і так далі. Тому, звичайно, потрібно паралельно робити, да, і обмежувати доступ до існуючого, обмежувати доступ до фізичного, мається на увазі, серверів, щоб ти не міг це навіть в себе зробити, якщо тобі не дали доступ. Тому що це ресурсно все одно затратно вчити ці моделі, там, використовувати це обладнання, це буде довше, якісь будуть... Менша якість цих зображень, коли нам буде простіше ідентифікувати, що це згенеровано з нейромережами. От. І третє, що я тут хотів сказати, про моніторинг. Звичайно, на нашому боці, коли є технології, коли у нас є можливості використовувати натреновані моделі для ідентифікації там, текстів, зображення, відео, ми мусимо це використовувати. Це зменшує навантаженість на там, людей, можна прикрутити якісь речі, які будуть ідентифіковувати все це. І знову ж таки, на нашому боці технології, до яких ми маємо доступ, ми мусимо їх використовувати в правильному напрямку. От, і це нам допоможе. Тому загалом це буде виклик, і я вже теж про це кілька років кажу, я вже бачу, як використовую для покращення фішингових листів, які сьогодні згадували. Вони зараз поки що, скажімо так, доволі такі масові, да, широкі, універсальні, а за допомогою цих всіх нейромереж кожен лист може бути індивідуальним. І можна тисячу листів написати на тисячу урядовців, умовно кажучи, вони будуть всі унікальні, враховувати всі якісь нюанси, як до тебе звертаються, чим ти займаєшся, що тебе там цікавить, тобі написати, не знаю, якийсь там привабливий оберт чи щось таке, для того, щоб конверсію цих фішингових листів збільшити. Це вже використовується. І обійти це якимось технічними способами важкувати. І тут про от грамотність, яку згадували, да, про цю критичне мислення, недовіру до всього цього, пам'ятати, що ми в умовах війни, це теж компонент доволі важливий. Тому що ці всі речі будуть проти нас використовуватись. Тому що ChatGPT чи там інша модель може робити в ширину і в глибину, так? Багато вести дискусій і робити їх максимально якісними.
ферми, ну, я не знаю, як приклад вже, якщо пішло про те, які ведуть спілкування з людьми, вимагають гроші, там, знайомства, там, оця вся історія, це поставлено на потік, і тільки там росіяни можуть перемикатись з заробляння грошей до дестабілізації в наш, у нас. І все це за допомогою технологій. Тому ми бачимо, що через те, що росіяни доволі відчутно, і їх це, скажімо так, видно, що непокоїть, що щось оплатити їм складніше. Вони якісь казахські картки відкривають, якісь криптовалюти, і хтось там губиться, там купа шахрайства на цьому тлі. І відповідно, для того, щоб якусь тобі послугу оплатити, ти витрачаєш там в 5 разів більше, тому що в тебе є накладні розходи і так далі. І відповідно, ресурс ти отримуєш менше. Да? Ти міг, не знаю, там 100 листів фішингових розіслати, а вже через дороговизну і складність ти вже не 100 розіслав, а там 20. Це вже краще. Я не кажу, що вирішується все. От. Але постійно це ускладнення, постійні обмеження цих доступів. Ти граєшся в кошки-мишки, тут тобі закрили, ти шукаєш шлях, як убити. Знайшов, тобі знову його закрили. Ти знову шукаєш. От, тому таким чином все ж таки ми можемо впливати, да, на те, що ми з ними, значить, по-різному будемо технології використовувати і мати різні рівень. Да. От, ну, власне, тут все. Давайте послухаємо Павла, який у нас на екрані, і перейдемо до завершальних реплік. Так, дякую велике. Я також дуже коротко продовжу думку про кошки-мишки, яку Павло Білоусов тільки що підняв. І трошки проведемо паралелі з штучним інтелектом. Та? Тему, про яку згадувала колега, як штучний інтелект може допомогти, чи може він допомогти, зокрема, у виявленні дезінформації, можливо, і дезінформації, згенерованої штучним інтелектом. От ми вже говорили, що виникає якийсь виклик, так, і потім виникає здебільшого відповідь на цей виклик. Ось були віруси, були створені антивіруси. Є дезінформація, створюються інструменти для боротьби з дезінформацією. Є дезінформація або є тексти, можна більше. Які є спеціальні інструменти, які визначають або допомагають визначити з досить високою рівнем точності, чи цей текст був згенерований штучним інтелектом, чи ні. Так само і є зараз досить багато компаній, зокрема і на українському ринку, які використовують технології штучного інтелекту для виявлення одиниць контенту дезінформаційного в соцмережах. Так, як це відбувається? Ну, є там великий масив даних, є певні параметри, є певні тенденції, є певні моделі, є певні характеристики. Вони агрегують оце все і на підставі цього аналізують і намагаються знайти той чи інший тип контенту. От один з прикладів, який зазначався, зокрема, в дослідженні, це те, що от створюються сайти-клони, та на сайтах-клонах там створюються спеціальні сторінки, які поширюють дезінформацію, і потім мережа ботів поширює оці сторінки з дезінформацією в соцмережах. І зазвичай ось ці мережі ботів, наприклад, вони створюються за певною схемою. От там є описані найрізноманітніші схеми. Одна з них це була в певний період, що використовувався якийсь набір, наприклад, там з чотирьох, якесь слово з чотирьох букв і потім кілька цифр, так? І було створено цілу низку акаунтів, сотні, тисячі акаунтів, які відповідали ось цьому, цій схемі, так? Тобто там кілька букв і кілька цифр. І ви ж розумієте, ага, значить є якась така схема, вона має певні особливі характеристики, і по цим характеристикам можна спробувати знайти якийсь там суміжний контент, і, зокрема, для цього можна використовувати технології штучного інтелекту. І цим займаються досить багато наших компаній, і за певними даними вони також співпрацюють тими чи іншими шляхами із платформами соціальних мереж, щоб цьому протидіяти. Зрозуміло, що платформи соціальних мереж також використовують дуже активно технології штучного інтелекту, коли ми говоримо про модерацію контенту або управління контентом. Так, і зазвичай, наприклад, є певні рішення щодо правил. Так, от ми говорили багато також про правила, якими платформи керують тим чи іншим контентом. Якщо вноситься якась зміна до правил, то вона стосується не лише там якогось конкретно взятого контенту, а також контенту, який відповідає цим параметрам у суміжних ситуаціях. І щоб визначити оці суміжні ситуації, так само використовуються технології штучного інтелекту. Так, і це саме стосується
поширюється і дезінформація. Тобто певні інструменти є, і це як палиця з двома кінцями. З одного боку, технології штучного інтелекту дозволяють нам генерувати значні масиви дезінформації, так? А з іншого боку, розробляються спеціальні ресурси, також які засновані на технологіях штучного інтелекту, які допомагають певною мірою з цим явищем боротися. Ось зрозуміло, ми здебільшого наздоганяємо це, так? Тобто технології, які більш шкідливі, вони йдуть вперед. Ось, але робота в цьому напрямку ведеться безперечно, і про це також варто пам'ятати, і в це також варто інвестувати. Дякую дуже. Я тоді, може, попрошу наостанок, і всі, хто захоче, вкластися буквально в 30-40 секунд до хвилини. Це от такий буде тест на стисле донесення інформації. І все-таки подумати, дати відповідь на питання. От у нас є анамнез хвороби, яку нам показали в дослідженні. Ми розуміємо, що у нас є проблеми з медіаграмотністю, тому що грамотними ми всіх не зробимо. Ми розуміємо, що у нас є проблеми з законодавчим і регуляторним полем. Ми розуміємо, що у нас є проблеми з різними правилами гри для України і для Росії, які перебувають на одному інформаційному полі, але з різними правилами. І я попрошу всіх, хто захоче, сказати все-таки три речі, не більше, щоб не багато було слів. Три речі, які потрібно зробити. Інно, давайте, ви почніть. Дякую. Я, певно, обмежуся однією річчю, насправді, яка мені здається доволі продуктивною стратегічно. Це не заборона технологій, тому що заборона – це завжди деструктивний шлях. Це, власне, співпраця у форматі Trusted Partnership із корпораціями, яким належать, власне, технології. І саме така співпраця, етично, зокрема, мусить обмежувати, власне, можливості до створення дезінформації за допомогою технологій і паралельно розробляти софт, який ефективно допоможе відстежувати дезінформацію і маркувати її як дезінформацію. Тобто, можливо, це був би продуктивний шлях. Не можу не відреагувати на Trusted Partnership, особливо з огляду на зміни, які зараз відбуваються. Насправді, ми маємо розуміти, що Big Tech – це бізнес. Бізнес хоче безпеки і тиші, да? Тобто він хоче заробляти гроші, при цьому не, скажімо так, зменшувати ризики для себе, в тому числі різних слухань в сенатах і так далі. Якщо ми говоримо про цей рівень, значить у нас є питання, що міжнародні такі правила мають бути переглянуті. І дуже показовою є Женевська конвенція номер 3, ухвалена в 70-х роках, яка взагалі ні слова не каже, по суті, про будь-яку новітню технологію. Вона живе досі в світі телебачення і радіо. Ну, преси ще, да? Тобто минуло, вибачте, вже понад 50 років. І ігнорувати той факт, який зараз є, ну, очевидно, навіть небезпечно. Більш того, та Женевська конвенція не передбачила, наприклад, такої ситуації, коли країна може відмовлятися від своїх полонених. І, власне, Україна, в тому числі і ми, як ЦДМ, намагалися дати рекомендації, як діяти в цій ситуації, коли з одного боку є заборона нам висвітлення військовополонених, а з іншого боку, єдиний спосіб, в тому числі їх повернути, це дати публічність, тому що Росія з 2014 року заперечувала існування військовополонених, бо в неї були то зелені чоловічки, то були відпускники, то ще там хтось. І єдиний спосіб, той же проєкт, який би він не був контроверсійний, а той же проєкт Золкіна, інтерв'ю з військовополоненими, часто єдиний спосіб дати рідним знати про те, що вони в принципі живі, вони є, і добиватися від російських власне органів, щоб його включили в список на обмін. Ну, насправді світ змінився за ці роки. І тому регуляторка раз. Тоді, якщо регуляторка буде давати захист Біктеку, Біктек буде, очевидно, більш зацікавлений співпрацювати, і тоді дійсно, я абсолютно підтверджую, Trusted Partners – це дуже хороший механізм.
але він зараз теж обмежений. Він обмежений з одного боку правилами, а з іншого боку, ну, то ж називається capacity, да? Тобто capacity цих інструментів насправді невеликі. Ну, не треба його перенеоцінювати. А третє, це очевидно шукати креативні способи, як міняти мислення людей. Така задачка на мільйон. Okay, let's start. Well, of course, necessarily I had a brilliant translator here, but still difficult to understand everything. Three remarks, maybe superficial or general ones, but first, of course, apply all technical means available. And I think the study really needs dissemination because the examples have been very, very good, very concrete, very good, and should be made public as much as possible. Apply, and then it's more understandable why technical means need to be applied. Yeah? This is again a question of transparency. Second, I think, of course, use as much as useful and possible international exchange and build international coalitions. Yeah? Of course, Russia is the particular case, yeah? But all what we see in the US currently, what we see in Brazil, what we see in many places of the world, deals with disinformation and manipulation. So, and the third remark is a more general one. I think the most important social capital democracies depend on is trust. Trust, public trust. And this is what all these disinformation manipulation is targeting at. Destroy trust in societies. And this is very, it's a vicious cycle, because disinformation destroys trust, and suppressing disinformation can also destroy trust. So I think we should always have in mind the criteria, what do we need to do to maintain or to increase trust, whenever considering all kind of countermeasures. If our countermeasures serve the same aim of destroying public trust, then then they have won. So, and therefore I think it's always very important. One thing is the kind of what you said about positive narratives. Maybe I wouldn't call it positive propaganda, but I understood. And second, of course, support all kind of independent media, particularly also local and regional levels. Yeah, this is where people can see, okay, what they're writing. I have seen myself, and this is where they can link up to media. So I think it goes hand in hand, support for independent local and regional media with all these kind of countermeasures. Thanks. And thank you very much for an important work. Дякую дуже. Да, ми про це теж говорили зараз перед тим, як дати. Але з іншого боку, у нас є приклад Туреччини, яка вчора вирішила стати another brick in the wall, яка позаборонювала купу соцмереж, яка йде своїм шляхом, і це не шлях довіри. Прошу, Олексій. Так, ну, по-перше, я 4 скажу, тому що тут один був знищити русню. Ось прям, якщо я можу тут так казати, ми ж в Ютубі будемо. Тому що прямо зараз, коли ми з вами проводимо, був удар по інституту зв'язку в Полтаві. 41 загиблий, інститут зв'язку. Ну, інформаційна сфера. І поки вона буде, це стаття, коли у тебе топор, у мене топор. Я рубаю, хочу збудувати будинок, а вона хоче тебе вирубити, і все. Штучний інтелект це і всі технології – це інструменти, які можуть покращити нам життя, зробити його легше. Я, як проджект-менеджер, я настільки щасливий, що він є. Він так тобі допомагає, що ти прям не можеш. Але повернемось до трьох пунктів. Перший, як на мене, це розвиток державного страткому, тобто розвиток державної спроможності комунікувати і захищати інформаційний простір. Друге, це захищеність інформаційного простору від зовнішніх атак, в тому числі і по нашим телевежам, і супутникам, і в інтернеті. І третє, це розвинута система, мабуть, навчання критичному мисленню, медіаграмотності та протидії дезінформації з низів. Так, це не панацея, але коли у нас буде хоча б 10% амбасадорів в цій сфері, нам стане куди легше. Дякую.
Ну, тоді провокаційно закінчу. Іноді треба ще дивитися на нестандартні шляхи. Тут уже Павло згадував про віруси, а я от уже сиджу останніх років, напевно, 13-14 на Ubuntu, і віруси для мене не існують. На цій прекрасній ноті, поки користувачі Ubuntu не є цільовою аудиторією для розробників вірусів, бо як їх стане критично більше, то вами теж зацікавляться, як і користувачами Windows. Будемо завершувати. Всім дякую за плідну дискусію. Дякую. Побачимось. Гарно, дякую. Тримайтеся.